Kateryna, the question went broader than Ukraine. It had an undertone that Ukraine was being singled out, but do you regard the corruption problem in Ukraine as materially much more serious than in other countries who are trying to get to the same level of economic development? Питання для України вкрай актуальне і, напевно, дуже важко дійсно порівнювати ситуацію в Україні з ситуацією з іншими країнами, тому що, незважаючи на деякі там, можливо, подібності в розвитку з Росією, Білоруссю, ми все-таки маємо трошки іншу картину. Я абсолютно погоджуюсь сьогодні з усіма спікерами про те, що реформи треба робити швидше. Зараз я перейду до Anti-Corruption Court. Я абсолютно розумію, і мені здається, що всі в цьому залі і не тільки розуміють, що в сьогоднішній ситуації для того, щоб залишитися на місці, треба дуже швидко бігти, аби наздогнати і забезпечити якийсь розвиток, треба бігти зі швидкістю звуку, напевне. Тому ми повинні пришвидшуватися. І з цієї точки зору я хочу просто... повинна, напевне, сказати, ми дуже вдячні нашим донорам, нашим партнерам, міжнародним організаціям, МВФу, Світовому банку. Але мені здається, кожен тут усвідомлює, і не тільки тут, про те, що реформи потрібні не їм, а реформи потрібні нам. І попит в країні на реформи є. Більше того, певну частину цього попиту сьогодні формує фінансовий сектор, тому що він вже реформувався. І аби мати шанс для розвитку, він вимагає реформ в інших галузях, в інших напрямках. Тому я впевнена, що реформи будуть, але я за пришвидшення. Стосовно антикорупційного суду і всіх з цим пов'язаних питань. Я не є спеціалістом юридичної галузі. Але мені вважається, що створення антикорупційного суду не вирішить проблем корупції. Тому що це один з інструментів. А коли ми сьогодні подивимося на напрямки, які вже були реформовані, частково реформовані, підлягають реформуванню, тому що дійсно дуже важко визначитися, що повинно реформуватися першим, дивлячись для чого. Для інвесторів це одне, для економіки це інше і таке інше. Тому всі реформи, які сьогодні відбулися і відбуваються в Україні, є антикорупційними. Реформа корпоративного управління в державних підприємствах – це антикорупційна реформа. Медицинська реформа – це антикорупційна реформа. Газова реформа – це антикорупційна реформа. Чому? Тому що ці реформи, вони знищують предмет корупції. І ми сьогодні повинні дивитися в майбутнє, тому що ми сьогодні живемо майбутнім. Я розумію, в нас є НАБУ, в нас є спеціальна прокуратура, і вони роблять свою роботу, і ця робота вкрай важлива, і вона повинна робитися, але ми повинні думати про майбутнє. Ми повинні створювати систему, в якій не буде місця корупції взагалі. Тому що один по собі антикорупційний суд не здатен вирішити цю проблему. І питання корупції, воно не в суді, воно в головах. І тут треба його знищувати. Це, між іншим, і освіта. Це, між іншим, і ідеологія, яку треба сьогодні насаджати в наших... Для цього є реформа до освіти, до речі. Тому що це головне, що ми повинні розвивати і насаджати в наших головах, в головах наших співвітчизників, дітей, студентів. Тому що вони будуть продовжувати і робити ці реформи. І нарешті... Ми всі говоримо про необхідність реформування. Я просто заради інтересу... Kateryna, I'm going to just ask you to conclude, because I'd just like to keep this flowing a little bit. But is just your closing thought on that? Sorry? Could you just come to, perhaps just to a close, just so we can keep the argument flowing, just your final point? Oh, yes, sorry, excuse me. Фінальне, що я хочу сказати... Прийняття реформ чи прийняття законів – це лише один з кроків. Імплементація і слідування важливіші. Тому сьогодні, крім прийняття, давайте говорити про те, як ми це все будемо правильно імплементувати. Дякую, вибачте.